Колись мені стане так боляче, що навіть не зможу дихати. Тоді ти не будеш поруч, для іншої будеш втіхою. Мій біль мені стане спогадом, гнітючим, бажаним клекотом. Дощем у грудях солодко, до дзвону у скронях спекотно. Не стану ні звати, ні марити, пастки твоїх снів оминатиму. Горітиму та не згоратиму, марнітиму та не вмиратиму. Колись мені стане так радісно, колись я не зможу стриматись. Ми вже живемо нарізно, нам більше не доля стрітися. У грудях ім'я зажеврює, заб'ється тендітною птахою. Я серцем грітиму зернятко, ти міг йому бути татом. Забуду самотність і скруту, до віку б Господа славити. Тобі, звісно, байдуже буде, чиїм його іменем зватиму. На дворі вітер гнав поперед себе сміття, вчорашні мрії, обіцянки. Моя отрута і моя потреба, твоє лице похмуре і сонне зранку. Жорстке волосся, мов дротини міді, занурюся у спогад з головою. Такі колись були ці хвилі рідні, вдихну повітря, видихну тобою. Не скорити свою протилежність, не зламавши її особистості. Подаруєш лише ніжну безмежність, а захочеш безмежної ніжності. Обернуться на згарище любощі, водоверті думки захлинуться, і відчувши однакові труднощі, дві стихії, мабуть, схаменуться, і вогонь не захоче згасати, і води підкорити не зможе. Поруч будуть два серця самотніх, лише цією самотністю схожу. Я хотів в тобі розчинитись, щоб всередини вміти зігріти. Та чи згасну, де, мабуть, судилось, чи тобі довелося б кипіти? Спасибо.